Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую друзі за підтримку цього каналу. Дякую за кожну підписку та вподобайку, за кожне поширення та кожен ваш коментар. Української має бути більше у розділі Тека авторів. Ми знайомимося з творчістю нових українських письменників. Твори публікуються із їх відома та за їх особистим дозволом. Інформація поточнення від каналу та авторки. Оповідання було написане іще в грудні 2022 року, коли більшість із наших співгромадян продовжували зустрічати Різдво 7 січня. Також ставимо вас до відома, що у тексті. Використовується ненормативна лексика. Звичайно, ми перекриваємо її звуком. Щиро сподіваємося на ваше розуміння. Іва Білка. Остання мамина казка. Дисклеймер Усі люди та події в історії вигадані автором. Але збіги з реальністю більш ніж можливі, тому що 24 лютого 2022 року Росія почала проти України повномасштабну війну, жертвами якої стали вже десятки тисяч людей. Найбільше серед цивільних, обстрілюючи житлові райони та інфраструктурні об'єкти, росіяни очікують, що українці здадуться. Але після кожного їхнього удару все частіше замість криків відчаю в Україні лунає фраза Єна русня. Ялинка була величезною. Олег ледве волочив її по землі. Лунав сигнал повітряної тривоги. На лавочці біля під'їзду стандартної панельки. Як завжди сиділи дві бабусі сусідки і весело торохкотіли. Мій син каже, щоб я ховалася у ванній, а я йому кажу якщо вже помирати, то краще на вулиці, так хоч труп знайдуть, якщо що, а не мокре місце під завалами, сказала одна. «Ну да, ну да, в Одесі тоді на Пасху. Ціла сім'я у ванній загинула, підтвердила інша. Бо як буде пряме попадання, то хоч ти у ванні хоч у коридорі один хрін. Йо русня!» – констатувала бабуся. І хто їх на світ породив? А ми ще й біля підстанції живемо. І якщо що, може й до нас залетіти. та «Та-да, та-да!» – погодилася інша. Не здивуюся, якщо ті падли, прямо зараз ракети на нас направляють. Не дарма ж тривога. Не будь песимісткою. Я не песимістка, я реалістка. Ех, коли вже закінчиться ця зима. Нічого собі, кольнула одна із сусідок, побачивши Олега, і ніби пошепки, але так, аби він почув, додала. Війна на вулиці, а він оно яку ялинку тащить. А це той, що за жінчиною підницею ховається? спитала інша. Ага. Відправив на фронт, а сам із дітьми грається. Ви там не змерзли на морозі? запитав Олег. Кажуть, холод негативно впливає на здоров'я, особливо на кровоносну систему і серце. А нас любов гріє, відповіла одна бабуся. До батьківщини, підтвердила інша. А тебе що гріє? Олег вдав, що не чує, і швидко зайшов у під'їзд. Не встиг він дійти до дверей власної квартири, як їх відчинила його сестра Настя. Вони домовилися по черзі сидіти із дітьми, доки дитсадочки і школи не працюють через загрозу обстрілів і постійні відключення світла. Ялинка Так рано?» – здивувалася Настя. А ми цього року будемо святкувати Різдво двічі, відповів Олег. Де діти? У них денний сон. Хм, дякую за допомогу. Олег поклав ялинку посеред коридору. Щось трапилося? запитала Настя. Олег зазирнув у кімнату до дітей. А тоді завів Настю на кухню і все розповів. Вона загинула у бою. Сказали, що навіть медаль отримає посмертно. Настя обняла його і доклала всіх зусиль, аби не заплакати самій. Як мені тобі допомогти? Олег похитав головою. Я не знаю. У мене все болить. А діти, коли ти їм скажеш, її тіло привезуть за декілька тижнів. Немає сенсу розповідати їм зараз. Настя суворо глянула йому в очі, але він наполягав на своєму. У дітей повинне бути Різдво, а потім новий рік, а потім знову Різдво з колядками і знову новий рік з Щедрівками, чи то старий новий. Неважливо. Я скажу. Потім, після свят, вони все відчують, ніжно промовила Настя і погладила волосся брата. Не кажи нікому, попросив Олег. Але її батьки вони мають право знати. Будь ласка, Олег благально поглянув її очі. Настя кивнула і зиркнула йому за спину. О, Юрчику. І давно ти там стоїш? Олег озирнувся. В дверях кухні стояв його семирічний син і схвильовано дивився на них. Ти нас підслуховуєш? Я. У, у мене у, у, у нас в коридорі лежить ялинка, нарешті вичавив із себе хлопчик. Так, відповів Олег. Цього року у нас свята починаються раніше. Кошенята по ній лазять, несміливо мовив Юрчик, а вона колюча, вони можуть поранитися. Ну, ну що ж, тоді треба її поставити? Олег криво усміхнувся і встав. Всі четверо дітей уже прокинулися і разом з трьома різнокольоровими кошенятами гасали в коридорі. Ми будемо вже йти, сказала Настя. Макс сьогодні пообіцяв прийти раніше. Олег розуміюче кивнув. Чоловік Насті працював в енергетичній галузі і останнім часом пропадав на роботі тижнями, відновлюючи побиті рашистами мережі. З тобою точно все буде нормально. Він знизав плечима. А коли ми будемо ставити ялинку, занив один із синів Насті. Я теж хочу вже новий рік святкувати. Буде вам ялинка. Якщо будете слухняні, вдягайтеся вже. Настя з синами пішла на прощання, кинувши брату співчутливий погляд. А Олег почав встановлювати ялинку. Ого, яка велика. захоплено вигукнула чотирилітня надійка, коли гігантське дерево. Гілочками торкнулося стелі посеред кімнати. Так, гарно! От би мама повернулася і побачила, мрійливо сказав Юрчик. І казку розказала, додала Надя. Вона такі класні казки знала. Олегу до горла підступив гіркий клубок, та він промовчав. Він скаже. Потім. А зараз. Прикрашав величезну ялинку, аби її розміром бодай частково компенсувати дітям ту втрату, яка на них чекає. Якби ж їм розповів хтось інший, подумав він, але це здалося йому нереальним. Троє кошенят, руде, вугільно-чорне і Черепашкового окрасу, відразу ж вискочили на дерево і Почали немов білочки стрибати між гілками. Всі сміялися. А бажання можна буде загадати? запитав Юрчик. Бажання можна загадувати завжди, відповів Олег, і вони одночасно мрійливо повісили три різнокольорові кульки на ялинку. У двері подзвонили. Олег їх відчинив. І ноги його підкосилися. Привіт, любий, сказала вона. Він протер очі. Коли марево не зникло, він радісно кинувся її обіймати з єдиною думкою. То була помилка, помилка. «Не помилка!» – похитала головою вона. Я тільки на один вечір. Олег ще раз пильніше подивився на неї. І помітив на військовій формі запечену кров. Мені ще нову не видали. Тут іще гірша бюрократія, ніж вона замовкла. Діти почули знайомий голос і вже бігли до мами з обіймами. Збулося. крикнув Юрчик і обхопив мамину шию, коли та нагнулася. І моє скоро збудеться. прошепотіла маленька надійка. Вже у маминих обіймах. Ого, яка у вас цього року велика ялинка? констатувала мама. Олег не відповів. Він ковтав клубок сліз свого нестерпного болю. А хто це в нас тут? Мама зловила одне із кошенят і те боязко нявкнуло. Не бійся, я тебе не скривджу. Це гера. Прощебетала Надійка, вказуючи на чорне кошеня. Ми її назвали на честь богині. А це прима, сказав Юрчик, показуючи мамі Черепашкову кицю. Вона любить вночі, як примара, ходити і будити нас. А рудий, бо він рудий, засміялася Надійка. Ми їх на смітнику знайшли. Вони були такі манюньки, ми їх з піпетки годували. Діти весело й по черзі розповідали про порятунок котиків, а Олег мовчав крізь сльози. Які ви молодці, посміхнулася мама. А ви знаєте, що за порятунок інших істот ангели виконують бажання? Це правда. вигукнув Юрчик. Я загадав, щоб ти повернулася, і це збулося. А може, нам піти на вулицю? Запропонувала мама. Там гарно сніг іде. Але ж ніч на дворі, і комендантська година скоро, заперечив Олег. Та діти вже бігли збиратися. Тож Олегу не лишалося нічого іншого, як погодитися. І кошенят візьмемо. Мама взяла переноску і вклала туди звірят. Навіщо? здивувався Олег. Вони ж члени сім'ї, а сімейний вечір треба проводити разом. І тихо, тихо, аби почув лишень Олег, додала Останній вечір зі мною. Нічне святкове місто лякало своєю порожнечею. Усім було не до свята. Обстріли продовжувалися, а в росіян. Обстрілювання на свята це традиційний подарунок. Лунала тривога, але люди вже давно почали сприймати її, немов фоновий шум на вулиці. Але Юрчик та Надя раділи, бігали навколо батьків, щебетали, ловили ротом сніжинки. Мамо, а розкажи нам казку, попросила Надійка. Я так сумувала за твоїми казками. Мама нахилилася до неї і сказала, Знаю. А тоді прошепотіла їй на вушко І знаю, що ти загадала це бажання перед ялинкою. Дівчинка закивала. Незважаючи на холод, вони присіли на лавочку, і мама почала В одному невеличкому королівстві. Жила собі принцеса, жила собі мирно, плекала двох діточок, та напала на її дім армія зомбі, жорстоких і сильних варварів, що знищували все на своєму шляху, і стала наша принцеса із іншими воїнами на захист своєї країни. Вони билися довго і стійко, незважаючи на мороз, спеку чи втому. На жаль, ворожа куля дістала принцесу, але вищі сили побачили хоробрість воїнів королівства і зробили полеглих ангелами, тож принцеса долучилася до нового війська і тепер закриває своїми крилами від біди тих, кого любить, а ще винагороджує їх за гарні вчинки. Олег мимоволі поглянув на переноску із кошенятами, і серце затріпотіло іще сильніше. Принцеса на тебе схожа, сказав Юрчик. А це і є я, усміхнулася мама. Я ангел. Ти ангел? перепитала Надійка. Мама кивнула. Але я не хочу, щоб ти була ангелом. Я хочу, щоб ти була мамою. Надійка заплакала. Мама обняла дітей і по черзі поцілувала. В Олега і Юрчика потекли мовчазні сльози. Ми тебе ще побачимо? запитав Юрчик. Ні. Але що б там не було, ви завжди зможете мене. Відчути, відповіла мама. Вона нахилилася до свого чоловіка. Я їм сказала, ти ж хотів. Олег притягнув її до себе, поцілував і обійняв. На твоєму місці, мав бути, я. Ні. Вона суворо глянула йому в очі. Це було моїм призначенням. А твоє бути батьком. І це може навіть важче, ніж битися на передовій. До того ж, вона пригорнулася до його плеча, тобі треба побудувати для дітей дім, як ми мріяли. Навіщо мені дім без тебе? Ти мусиш збудувати, мусиш жити далі. крикнула вона. Інакше який у цьому всьому сенс. Вони почули гудіння і поглянули вгору. Темне зимове небо розсікала ракета. Олег інстинктивно впав на землю, прикривши дітей. Ракета пролетіла повз них і влетіла у будинок прямо в їхню квартиру. Рознесла вщен стіни їх ялинку, їхні ліжечка, їхній маленький острівець яким здавалося безпеки. Діти скрикнули. Кошенята у переносці нервово зашипіли. Надійка першою вирвалася із татових рук, встала і поглянула на свій зруйнований дім. Б**, русня!» крикнула вона, і рясні сльози покотилися з її очей. Олег взявся за голову і хотів щось сказати. Що не можна матюкатися, особливо перед батьками, особливо в святвечір, та якби він зараз заговорив, то зміг би тільки повторити за донькою. Юрчик крізь сльози промовив Ми могли бути там. Мама нас врятувала. Олег озирнувся. Дружини вже поруч не було. Але десь у підсвідомості шкрявонув вітерець її голосу ви завжди зможете мене відчути Іва Білка. Остання мамина казка. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці за її творчість і, звичайно ж, за дозвіл озвучити твір на нашому каналі. Якщо вам сподобалось, ви маєте змогу ознайомитися із іншими оповіданнями авторки за посиланням у описі до цього відео.